3 липня Верховна Рада України прийняла 3 законопроекти «Чужих дітей не буває». Вони передбачають посилення відповідальності для неплатників аліментів, збільшують розмір аліментів до прожиткового мінімуму, а також запроваджують пільги для тих батьків, які сумлінно сплачують аліменти. У Чернівецькій області нині більш ніж 3 тисячі неплатників аліментів. Одним із нововведень законопроєктів є збільшення соціальних гарантій для одного з батьків, які виховують дитину, а також обов'язок боржників працювати, щоб сплатити аліменти, каже Іван Гринюк. Якщо там, наприклад, один з батьків виховує дитину, а інший не хоче дати дозвіл на виїзд за кордон, то цим законом, наприклад, регламентовано, що до місяця часу дитина може виїхати з тим батьків, якщо батько чи мати буде повідомлена про те, що вона що необхідно виїхати за кордон чи на лікування, чи на оздоровлення, чи на навчання, і ну і інший з батьків не надасть такої згоди. Один з батьків, з яким проживає дитина, може виїхати безпосередньо за кордон, якщо, наприклад, не буде сплачено відповідною особою тих чи інших зобов'язань, які виникають у разі несплати аліментів, він не може претендувати на заняття в державній службі, чи взагалі, якщо він перебуває на державній службі, він може бути звільнений. За словами Михайла Бабина, у разі несплати аліментів більше 6 місяців боржника також залучають до суспільно корисних робіт. За півроку з боржників державні виконавці стягнули 19 мільйонів гривень на користь 6 тисяч дітей. У випадку наявної заборгованості понад 3 місяці державним виконавцем накладався арешт на майно боржника та вносилися дані про цього боржника до єдиного державного реєстру боржників. У випадку, якщо боржник працевлаштований, направляє боржнику постанову про стягнення заробітної плати на підприємство, де він працевлаштований. Якщо боржник не працевлаштований, він зобов'язаний щомісячно подавати до органу державної виконавчої служби квитанцію про сплату аліментів. У випадку, якщо він ухиляється, державний виконавець вживає заходів щодо накладення арешту, розшуку майна, звернення стягнення на дане майно. Нові законопроекти обмежують права чоловіків після розлучення, каже Сергій Божескул. Є певні нюанси. Перше, що найбільше нас турбує, це зміни до 157 статті Сімейного кодексу, яка дозволяє одному з батьків, тим, з ким проживає дитина, без дозволу іншого батька, який проживає окремо, вивозити за кордон дитину. Ми вважаємо, що ця норма абсолютно дискримінаційна до того з батьків, хто проживає окремо. Сімейним кодексом України, 141 статтею, вказано про те, що батьки мають рівні права у вихованні до дитини. Тут ми бачимо, що привілегії надаються тому з батьків, з ким саме проживає дитина. І таким чином обмежуються права іншого з батьків. Якщо брати те, наприклад, що у нас середня зарплата по Чернівецькій області там в районі 6-6,5 тисяч гривень. І зважаючи на те, що батько після розлучення, наприклад, має двох дітей, от порахуйте, якщо він починає сплачувати 1800 на кожну дитину, це виходить в районі там 3800, не всі можуть виплачувати навіть цей мінімум на дітей. Загалом ці нововведення мають вступити в силу через місяць після підписання президентом з дня публікації закону. Дана Дзюба, Катерина Дремлюга, Сергій Третяк, телеканал Буковина.